нашем традиционном телепроекте «Запытаю мэра» мы стараемся находить вопросы, ответы на которые важны и интересны для словачан. Увы, тема коронавируса уже год волнует население всего мира. А весной этого года она вышла на новый уровень. 8 областей в Украине в красной зоне, в том числе и Киевская. Административно мы относимся именно к ней, Киевской области. А территориально на Черниговской земле. А Черниговская область – помаранчевой зоне. Какова ситуація в Славутичі і що робить наша влада? Дякую за запитання і дякую за те, що ми знову в ефірі з вами. Я думаю, що ми повинні повернутися до щотижневого ефіру в період пандемії, в період карантину, щоб людям максимально давати інформацію. Так, справді, адміністративно ми Київська область. Київська область визначена в червоній зоні. Є свої обмеження червоної зони. Ми вже їх добре вивчили за цей рік, я маю на увазі, за рік пандемії, бо... Якщо пам'ятаємо, 22 березня минулого року розпочався карантин. Пройшов рік, а ситуація суттєво не покращилася. Якщо відверто, то вона погіршилась порівняно з тим, що було рік назад. Так, територіально навколо нас помаранчева зона, але ту динаміку, яку ми бачимо навіть в Славутичі за останні дні, вона не дуже втішна. Ми бачимо збільшення захворювань і збільшення тих, хто є в лікарні. На лікуванні, ну якщо по захворюваності загальної, то це так, 78 людей активно хворіючих, наступний показник 116, наступний показник 140. Тобто така динаміка дуже суттєва і хвороба має гірший перебіг, ніж це було навіть осінь. Навіть осінь, це вже констатують фахівці. Щодо лікарні, вона забезпечена киснем, вона забезпечена всіми необхідними медикаментами відповідно до протоколу. Тобто тут жодних витрат у людини не повинно бути. Ну, за виключенням тих випадків, якщо людина хворіє на інші хвороби, тут потрібні додаткові ліки. Лікарня готова. Ми навіть маємо намір розширити кількість місць з киснем на випадок, якщо захворюваність буде збільшуватись. Да. Тому не треба дивитись в бік Чернігівщини, що вона помаранчева, а треба розуміти, де ми знаходимось. Ми вели діалог з підприємцями, вони як бізнес, як економіка страждають найбільше, особливо сфера послуг, сфера громадського харчування, торгівля, невеличкі магазинчики промисловою групою товарів. Мали вчора таку зустріч з нашими підприємцями. Так, ми готові підтримати їх максимально на місцевому рівні. Це завжди орендна плата на комунальній власності. Розглядаємо можливість єдиного податку. І вже є ініціатива від Офісу Президента щодо повторення тих 8 тисяч, які отримали в минулому році підприємці і наймані працівники, які не могли через локдаун працювати. Дуже проста система реєстрації через додаток «Дія» і розглядається додатково також варіант збільшення цієї фінансової допомоги за рахунок місцевих бюджетів. Тут є взаємозв'язок. З одного боку, бізнес не працює, податки не сплачує і ми не отримуємо бюджет коштів, а з іншого боку, треба їм допомогти. І, на мій погляд, пріоритет очевидний. Нам треба рятувати ці робочі місця, нам треба рятувати цих підприємців, щоб вони вижили, щоб вони трансформувались, можливо, трошки в іншу сферу, в інші напрямки, якщо навіть це торгівля в онлайн-режимі. Але цей шлях треба пройти. Тому ми будемо на найближчу сесію виносити питання щодо компенсації, в тому числі і бізнесу, і найманим працівникам, які не можуть працювати, до тих 8 тисяч, що дає держава. Навіть сесія скасована через збільшення захворюваності, ми її переносимо на більш віддалений час, тому що є і депутати, які хворіють, і ми маємо захворілих в виконкомі підрозділам, які готують сесію. Ми скасували звіт мій через хворобу технічних працівників і сподіваюся, що там все буде добре і одужують, і ми повернемось до цього звіту. Тому ковід вносив свої суттєві корективи і суттєві зміни в наше життя, і через рік він не став простішим. Навіть через початок вакцинації вона ж лише розпочалась. Нам ще треба її пройти і отримати колективний імунітет, щоб далі жити більш спокійно. Хоча до попереднього життя, мені здається, людство вже ніколи не повернеться. Це треба констатувати як факт. Я понимаю, что мы перенесли отчет, понятны причины, я думаю, все понимают, вопросы поступают, может быть, на некоторые из них мы ответим, вот, в частности, ну, наиболее как бы распространенный – это вопрос, касающийся денег от Схаята, потому что он цепляет несколько вопросов, в том числе там и дорогу, и стадион, и прочее, прочее. Вообще есть надежда на получение денег от Схаята? Или это все-таки уже утопичная цифра?
Надія є, звичайно. Цхаят будується. Дуже приємно, що оператором Цхаята визначений «Атомремонтсервіс», і вони набрали вже певну кількість працівників і продовжують набір на роботу фахівців. Додатково ще і тепер є нашими партнерами щодо оренди площ офісних, тому що не вистачає місця безпосередньо в «Атомремонтсервісі», і ми надаємо їм таку можливість оренди комунальних площ. Тому і в цьому ще є додатковий плюс. Тому Цхаят будується. НАЕК в стані не дуже гарному. Фінансово не дуже гарному, з боргами, кредиторська, дебіторська заборгованість шалена. Але в кошти будівництва Цхаят наш ресурс закладений. Тому сподіватися на нього треба і треба обов'язково. Інше питання, що ми сподівалися на цхаятовські кошти і багато що не планували. А це як от з інфраструктурою Славутича. Класна інфраструктура, багато що є, ми кажемо, це ж супер, коли у нас така інфраструктура. А з іншого боку її треба утримувати. Так само і кошти Цхаят. Ми багато що напланували, відтермінували виконання певних робіт, сподіваючись на цей ресурс, а вони не запрацювали потужно на сьогоднішній день. І ми маємо велику прогалину в тому, що треба було вже давно зробити. Скоріше за все, ми б шукали в інших джерелах цей ресурс. І до нас би по-іншому, навіть на рівні обласної адміністрації, було б відношення там рік-два назад, якщо б не було коштів Цхаят. Це чесно. Коли ми приходили з пропозиціями, дайте Славутичу з обласних програм, будь ласка, на ремонт дороги, я кажу, так у вас є Цхаят. Ну не просіть, бо є інші, яким не вистачає, ви ж цхаятовські кошти. Проведені тендери, визначені підрядники, а роботи не виконуються, бо на як Енергоатом ці кошти так і не перерахували. Ті об'єкти, які розпочаті, вони будуть завершені. Найбільш болючий, на мій погляд, об'єкт, от він вроді не на виду, але він найбільш болючий, це освітлення Ріванського кварталу, яке розпочинали підрядники двічі виконувати і так і не розпочали. З першої спроби зрізали 2 чи 3 опори і зникли, інші приїхали, знову ж таки зупинились практично на тому самому, і об'єкт стоїть дуже, дуже під великим питанням. Коли він буде завершений. Сподіваюся, що ми навесні знайдемо можливість з підрядником зустрітись, бо він не славутиський, він з іншого міста, і переконати в тому, що роботи треба виконувати. Навіть якщо грошей сьогодні немає, вони все одно будуть. Друга школа буде завершена, там роботи активно тривають, ми її тримаємо на контролі як заклад освіти, і сподіваємось на 1 вересня вийти вже з переведенням дітей на навчання в фактично нову школу. Болюче питання – дорога, про яку ми згадували, і це дорога на Якір, дорога на промислову зону, дорога між Кавказом і Чернігівським, Ірванським, Бакінським, Тбілісським. Це ті роботи, які, знову ж таки, заплановані і мають вже визначеного підрядника, але не фінансуються. Ми провели тендери на обслуговування наших доріг і ямковий ремонт, і там є певна економія від конкурсу. І я буду звертатись до депутатського корпусу, щоб перерозподілити цю економію, в тому числі на ремонт дороги на Якір. Перехрестя біля Вітави, біля Котельні, воно в жахливому стані, хоча б поточним ремонтом, ямковим ремонтом його треба виконати в цьому році. І підлатати дорогу до рекреаційної зони на яхт-клуб, на наш пляж, щоб люди могли пересуватись більш-менш спокійно. Капітально ми її не зробимо, реконструкцію це нереально, більше 20 мільйонів знайти ми не знайдемо, ще раз повторюю, локдауни мають своє відображення і на бюджеті міста в тому числі. І є наміри, знову ж таки, у Чорнобильській АЕС піти в простій, а це знову мінус 30% в місяць до міського бюджету, як мінімум. Тому цхаятовські кошти, вони вистрілять. В часі це буде довше, ніж ми очікували. І прикро, що об'єкти, які включені в цей перелік, не рухались до цього часу. Ну, як приклад, басейн, який ми декілька років намагались різні програми включати і забрати з Хаятовського переліку, в цьому році вистрілив в Державному фонді регіонального розвитку, вже оголошений тендер. Це державні кошти. Тут я хочу подякувати нашому народній депутації, пані Ользі Смоглюк. Це її заслуга на 99,9%. Вона вибивала ці кошти з Мінрегіону. Там конкурс, звичайно, але учасників ну просто з усієї України. І вибити ресурс для Савутича було вкрай непросто. Почнемо ми ремонт басейну, замовник знову Департамент регіонального розвитку Київської обласної адміністрації, але під пильним контролем народних депутатів, я думаю, що цей об'єкт буде
більш динамічні, ніж та ж сама друга школа. По іншим об'єктам, які ми планували під схаятовські кошти, ну, мабуть, вони будуть відтермінованими в часі. І ще один такий важливий момент – це стадіон, який треба закінчити в цьому році. Знайти ресурс інший, схаятовського, скоріш за все, не буде. Знову повторюю, через стан в НАЕК «Енергоатомі», через фінансовий стан. І ми шукаємо сьогодні інші кошти для того, щоб влаштувати це покриття. Саме покриття, нагадую, у нас є. А на виконання робіт ми будемо шукати інші джерела. І вже активно розпочнеться робота, на це кошти є схаятовські, вони лежать на рахунку в департаменті. Це реконструкція нашої димової труби. Стратегічно важливий об'єкт, щоб ми в наступний опалювальний сезон входили вже з відремонтованою трубою і не мали з тим проблем. Стоит напомнить Славучанам о том, что несмотря на то, что ваш отчет немножко передвигается на апрель, но вопросы вы по-прежнему принимаете, и вопросы, ну, они как бы накапливаются и дают возможность нам, в частности, говорить о такой программе, как «Запитаю мэра». Звичайно. Є питання, які стосуються помешкань людей, да, особисті питання, протікає покрівля, невідремонтований під'їзд. Все це ми в ефірі проговоримо обов'язково, але треба розуміти, що це наші помешкання, що вже ніхто, крім нас, цього не зробить. У нас є програми підтримки житлового фонду, у нас є програми того ж ліфтового господарства підтримки енергоефективності. Але поточні питання обслуговування, навіть капітального ремонту будинків – це питання мешканців, і ми це повинні врешті-решт збагнути, що ніхто, крім нас, нічого вже нам не зробить. Тим більше є такий класний інструмент в державі, як фонд енергоефективності, який можна залучати. Але там складні процедури, ми в цьому готові допомагати. Про це поговоримо обов'язково на звіті. Більш загальні питання в «Запитаю мера» щотижня будемо розповідати.